Головне – бажання допомогти, а робота знайдеться для кожного. От і у мистецькій подільській сотні кожен її учасник відіграє свою важливу роль. Співаки, музиканти, митці, танцюристи, поети та волонтери – усі вони згуртувалися, аби збирати кошти на підтримку воїнів АТО. На ювілейну ж акцію до них приєдналося ще більше небайдужих відомих і не дуже талантів. Буде легендарна група «Станза» виступати, Оксана Радушинська, відома поетеса. Співачка Марина Українець, яка є солісткою муніципального естрадно-духового оркестру. Назарій Поляков, теж молодий, але талановитий хмельницький артист. Антон Варениця, скрипаль наш хмельницький. Марина Круть, теж бандуристка відома. За плечима рік роботи. І це не лише вуличні акції, а й благодійні концерти у населених пунктах області України, виступи перед бійцями у шпиталях та військових частинах, а ще концерти безпосередньо у зоні АТО. Зустрічають завжди дуже тепло, тому що для них, для наших хлопців, які там воюють, ми персоніфікуємо, уособлюємо образ народу, за який вони борються. Тому що там, насправді ж, людей практично не залишилось, мирного населення. А так ми приїжджаємо, привозимо їм гостинці, привозимо їм малюнки. Вони дивляться на ці малюнки, слухають наш концерт, дивляться і розуміють, що за ними вся Україна. За рік своєї роботи мистецька подільська сотня зібрала близько 300 тисяч гривень. У співпраці з благодійним фондом «Центр Добриня» і волонтерами спільноти «Армія СОС Хмельницький» зібрані кошти інвестують у тактичне обладнання, засоби гігієни, одяг, взуття, продукти, спальники, питну воду, медикаменти – найнеобхідніше для бійців. Допомагаючи тим хлопцям і дівчатам, які на сході, тим людям, які там воюють, ми насправді рятуємо себе, рятуємо від обстрілів, рятуємо від того, щоб нам не ховатися по люхах десь, щоб нас тут не вбивали, не калічили, не гвалтували, щоб ми не знали того, що знають там. Свою лепту в порятунок України може вкласти кожен, переконана Оксана Радушинська. Вона ж привертає увагу перехожих до благодійної справи своїм поетичним мистецтством. Воїне рідний мій, шлях твій далекий, може огненний він, може в дощі, зимно тобі. Нехай крила лелеки зіб'ють молитву з моєї душі, може кидають в лице суховії, може біду начеклують стежки. Темно тобі, нехай світять надії в небі високим, як з воску свічки. Світлана Золота, Максим Захарченко для інформаційного випуску.